Всім привіт! З вами знову Макс. Значить, я сьогодні мав їхати по грибочки, але не поїхав, бо вже мало часу. Тому ми, в принципі, оцей обід і оцю там каву чи чай ми зробимо тут, вдома. Тому що, от, в мене є така штука, це такий екстрений набір. Я рахую, що він має бути в кожного туриста в рюкзаку. Він займає мало місця, то не є пальник там газовий, прям газовий балон, який займає багато місця. Він займає дуже мало місця. І зараз подивитися, що там є всередині. Тобто за допомогою цього, то, що там є всередині, можна і приготувати їсти, тобто і щось гаряче попити і підсмажити. Зараз ми попробуємо то все зробити. У мене тут є от сосиски, 2 яйця. Я якраз голодний, зараз ми то все приготуємо. Але спочатку зробимо розпаковку, покажу, що всередині. Взагалі дуже класна штука. І є, до речі, в інтернеті в продажі. То мені підігнали хлопці. А я думав, нема такого в інтернеті. Я подивився, є. Так що можна таке купити. От, є тут оцей сухий спирт. Спеціально таких герметично запакований. Що там ніяка гроза, ніякий дощ не зробить. Я, наприклад, уже палив багаття за допомогою сухого спирта багато разів. Особливо це допомагає в дощ. Головне правильно поскладати дрова від тоншого до більшого, доміком. Все, всередину поставив 1-2 дві такі таблетки. Буває, що із одного розпалюється. Якщо нормальна ялинка, тобто воно буквально з одної капсули розпалюється. І не треба мучитись, не знаю, головне, щоб була суха зажигалка, отакий набір і все. І в любу, навіть гроза буде падати, під дерево стали, запалили багаття. О, тут є такий, для мусора пакет зразу. Ну, бачите, думають про навколишнє середовище. Отака пластина. Що ми робимо з тою пластиною? Зараз покажу. Ось наша пластина. Отак, раз, два. І не обов'язково її викидати. Вона може пригодитися ще багато разів. От так. І така у нас штука виходить взагалі супер. Отак раз поставив, взяв одну таблетку. Мені зараз цікаво, чи на одній таблетці ми підсмажимо оце. Дуже буде цікаво. Подивимося, що ще є всередині. Оп. Та є тут все. Сірники герметично запаковані. Це дуже добре. Зубочистки. Скільки там? Ну, до речі, багато зубочисток. Це клас. Хто бачив фільм «Поцілуй дракона», як чувак зробив іголкою? Ну то таке, ладно. Такі таблетки. Я забув, як воно називається. Ну, це для того, щоб дезінфікувати воду. От, наприклад, там, нема джерела якогось там, озеро. Або, наприклад, навіть калюжа. Ну, буває калюжа там, або дорога, такі калабані всякі бувають. От таблетку кидаєте, воно обеззаражує, можна пити ту воду. Хоча в мене були такі випадки, що я реально пив з калюжі воду, бо не було взагалі води, я дуже хотів пити, і мені було пофіг. І, не знаю, нічим я не заразився, ні поносу, нічого в мене не було. Навпаки, попив води, все, енергії набрався, пішов далі. Оце на всякий случай можна таке зробити та мати. Добре, що ми робимо? Зараз я підготую, так все по шурику. Тобто я вам показав цей вміст, якщо щось не цікаво, але то таке. Так, що ми робимо? Поки що не будемо тратити, як то кажеться, енергію дорогоцінну. Я імітую ситуацію, наприклад, десь в Карпатах заблудились, або десь ви кудись попхнули, там, неважно куди. Знаєте, зараз такі часи, що там люди, йдуть через Карпати, як то кажеться, в кращі місця, десь блуданули, десь треба перечекати, все, сидите собі, їстеньки. Воно, до речі, диму ніякого від нього нема, так само, як від газового пальника. Отак. Що скажете в мене за такий пробірка така? А то така пробірка, що з неї роздувається банка 5-літрова. Отак. Тут у мене олія. Отак, чуть-чуть олійки дам. До речі, на 2 рази може хватити. Я щось забагато налив, ну фіг з ним. Так. Пластмасова, легенька. Я її, до речі, завжди з собою беру. Можна в будь-який карман запхати. Так.
Наріжемо наші сосиски. Взагалі клас. От, імітація карпатського делікатеса. Отак. Все. То ми кидаємо сюди. Тепер беремо нашу пічечку. Значить, дістаємо. Де вони є, сірники? Все робимо, що в нас пачки. То у нас мусор. Ну, класна штука. У мене ще є декілька штучок. Буду завжди з собою возити тепер. Ми ще це обов'язково перевіримо, ну, в карпатських умовах. Ну, я вже перевіряв, ніби, але щось я ролик не знімав, щось не подумав. А тут дивлюсь, що це дуже-дуже класна штука. Мені сподобалось. Тому що дуже маленьке і реально, от зараз на одному тому кусочку в мене вийде зробити їжу. І навіть без кришки. Отак. Все, горимо. То сюди, а то сюди. Ох, і все, рівненько стоїть, нікуди не дівається. Просто красота. Зараз розгориться, покажу ще. Отак воно прекрасно горить. І зараз воно ще більше розгориться. Зараз буде шкварчати, зараз все почуєте. Ну що, як вам прикол? Ох, як воно валить. Так, трішки помішаємо. Все, сосиски у нас підсмажились. Беремо яйка. Опа, одне пішло, друге пішло. Значить, експеримент який? Щоб воно підсмажилось на одному оцьому кубику. Мені самому цікаво, чи воно підсмажиться. Бо я ще ні. Я от кружку води я кип'ятив. Це я вам так уже скажу по секрету. Але ми ще зараз закипятимо. Ми зараз все будемо робити. Отак. Посолили. Красота. Такий в мене соус цікавий. Все булькає, а наприклад, щоб воно скоріше підсмажилось, можна що зробити? Можна перемішати. Ну це я зроблю в кінці, якщо не буде мені хватати. Але я дивлюсь, що тут всього хватить. Все, смажимо. Як бачите, все прекрасно зготувалося. Я навіть зараз підійду. І що ми зробимо? І воно ще горить. Ось з цього боку трошки ще не то. О, але ми зробимо так зараз. І все. Так що їжа у нас готова. Я спеціально почекав, коли вже буде доходити. Значить, що у нас? Опаньки. Значить, що ми робимо? Ми це відкладаємо. Беремо ще один кусочок. Ставимо. І беремо. Зараз покажу, скільки тут води. Ага. Ось спеціальна ще штука є. Отак поставив. Але вона виконує ще якусь роль. Я думаю, що вона ще, напевно, може консерву піднімати. Ну то ми ще перевіримо. Так. О. Тепер ми не провалюємося. Хай собі стоїть. Це потім засипемо. Цікаво. Ну, закипіти, можливо, воно не закипить. Хоча, ну, чекаємо до повного, щоб воно просто все згоріло. Новеньке, напевно, якесь масло є. І тому воно трошки так димить. Мінімально. А мені що? Мені смачного. Бачите, яка нямка-нямка. Ну, дерев'яна ложечка. Клас. Яєчка глазком. На природі смачно, але тут теж смачно, тому що я дуже голодний. Так, дивимося, як розгорілось. Просто шикарно. Отак. Чекаємо. Коли згорить, поставимо просто добре. Я навіть під низ спеціально ту дошку поставив, тому що воно ніби як лапки має і десь від стола, ну має десь скільки? Ну більше, ніж пів сантиметра. Але може розплавити, а може ні, не знаю. То таке? Менше з тим. Я трохи погано зігнув, бо та кружка, якщо чесно, вона стояла нормально. Я дуже погано її зігнув. Не встиг я навіть з'їсти, от якраз. І, так, ще горить. Ладно, ставимо так.
А воно вже. А! Оце вже дуже гаряче. Вже не обов'язково кипятити далі. Взагалі не обов'язково. Навіть мівіна, чи оце там Ролтон, чи що там продають, доширак. Ну, коротше, воно запариться. Тільки, може, треба там не 3 хвилини, а 5 хвилин. Бо то вже майже кипяток. Він парує. Все, видно, то вже майже кипяток. Якби було воно герметично закрите, наприклад, була б якась кришечка, воно вже би закипіло 100%. А так, я, якщо чесно, навіть не зможу це пити, бо воно таке гаряче. Ну, класно, класно. Наприклад, холодно дуже, зима. Фу, зігрійтеся, йо-моє. Чому зима? Осінь, наприклад. Так що, де та штука? Ось. Вони є різні, до речі. Я рахую, що це дуже, я б сказав, не то, що важлива, навіть незамінима річ кожного туриста. Тому що хто його знає, що в Карпатах може вас чекати. Може і дощ, можете і блуданути, і туман, і сніга. А така от штучка раз, і допоможе і багаття розпалити, і їжу приготувати. Ну, взагалі, багатофункціональна штука. І важить взагалі, і місце займає. Ну, коротше, ні о чому. Так що, до нових цікавих відосів.